Із приводу Великого посту отець Мирослав Шмигельський з Української православної церкви Святої Софії Ватерлу з нами проведе хвилину самозастанови. Хвилину застанови представляє нам Українська православна церква в Канаді. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, возлюблені в Христі браття і сестри, без переборення свого внутрішнього «я» та своєї пристрасті православного християнина немає. Ми повинні стати перед собою ціль подолання своїх недух, звичок недобрих та свого злого характеру. Пам'ятаємо, що гріх нищить в нас образ Божий. Святий Феофан Затворник вчить нас, що є чотири елементи, які знищують в нас сили до спасіння. Перший – коли ми самі себе жаліємо, боїмося встати до рішучої боротьби зі своїми пристрастями. Друге – коли ми прив'язуємося до потреб нашого тіла, бо все, що в світі – пожадливість тіла, пожадливість очей та гордість життя не від Отця, а від світу. Третє, коли ми покладаємо всю свою надію на людину, а не на Бога, і тим самим забуваємо про страшний суд Божий. Четверте, коли ми всім своїм серцем прив'язуємося до земного життя. Це є чотири сили, з якими ми боремося все наше життя, і піст нам у цьому допомагає. Так Церква Свята подає нам обмеження в їжі під час Великого посту. Закликає нас до щирого подвигу. Пригадує і всяким чином очистити нашу душу і приблизитися до Бога. Обмеження в їжі під час посту є одним з чинників, які допомагають зробити наше життя більш духовнішим. Надзвичайно важливим є примирення з нашим ближнім і ворогом. Без миру, прощення та молитви піст є тільки корисним для тіла, ми його називаємо дієтою, а не для душі. Зменшуючи споживання їжі тілесної, ми повинні збільшувати кількість їжі духовної, більше молитися, частіше бувати в храмах, на літургіях, вечірніх, утренніх часах, на літургії раніше освячених дарів, каноні Андрея Крицького, акафістах, молебнях та інших богослуженнях. Також ми повинні уникати пустих балачок, утримуватися від веселощів та забав, відвідувати монастирі, читати Святе Письмо, принаймні чотири Євангелії та духовну літературу. Як найчастіше робити діло добре для себе, сповідь і святе причастя, і так само для ближнього, молитва та милостиня. Амінь. Хвилину заснови представляє нам Українська православна церква в Канаді.